Отже, обговорюємо четверту серію. Починається вона з дурнуватої гри на слабо. Дуже добре складається спілкування у Алекса і Вікторії акторки. В них багато спільного, мало хто знає, але Алекс теж спробував себе в ролі актора. Та й взагалі людина, яка йде на телешоу, вона має демонстративний тип особистості, без виключення. Дуже рідко яка людина йде на телешоу, яка не хоче стати зіркою. Насправді, еротичне побачення відбулося не з Вікторією, а з Юлією косметологинею, де вона на нього аж накинулась. І Алекс показав себе хорошим чоловіком, не бабником. Він їй толерантно відмовив, але це при камері. Вони залишились в готелі вдвох вночі, і мало що він їй сказав на ушко, типу, Юля, тільки не при камерах. Чи щось типу такого. Що в них було насправді, я думаю, все-таки щось було. Бо у холостяків і їх холостячок завжди щось відбувається при вимкнених камерах. Згадаємо із Корнєва, від якого навіть завагітніли. Абсолютно мені не сподобалась квітка Роксолани, це якось було вульгарно. Відкривати свої інтимні частини, щоб на них чоловік малював. Та й взагалі в неї така якась специфічна зовнішність. Дивним мені був і посил до Юлії, директорки банкетної служби. Адже він хотів, щоб вона відчувала себе більш впевнено, але в той же час дарує їй так багато жовтих троянд, натякаючи, що ти наступна. Хто ваша фаворитка? Напишіть у коментарях.